Панове генерали та офіцери, шановні пані та панове, президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський. Шановні присутні, панове генерали, офіцери, шановні пані та панове, сьогодні ми тут, у Маріїнському палаці, у білій залі Героїв України, щоб відзначити хоробрість наших воїнів. Це не просто церемонія, це прояв вищої вдячності від імені усього українського народу тим, чия мужність, чия мудрість на полі бою зберігають Україну, зберігають життя мільйонів наших громадян. У жорстокій війні, яку розпочала Росія, вирішується доля нашої держави і нашого народу. І всі покоління українців, які житимуть на цій землі, завжди будуть пам'ятати подвиг тих, хто зупинив російську навалу і наближає нашу перемогу. Тисячі українців віддали своє життя за волю і за незалежність України. Я прошу вас зараз шанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх загиблих наших воїнів. Дякую. Сьогодні я вручаю 14 орденів «Золота зірка». І за цими орденами набагато більше, ніж 14 подвигів наших героїв. За ними неминуча поразка ворога. За ними врятовані міста України, врятовані люди, врятовані побратими. За ними особистості, які змогли стати найкращими серед людей. І за ними родини, які виховали, які підтримують наших героїв. Я хочу зараз подякувати мамам та батькам наших воїнів, дружинам і чоловікам українських захисників і захисниць, дочкам і синам героїв України за те, що у нашого народу є такі люди, а значить, у нашого народу буде перемога. Дякую за оборону держави. Слава Україні!